Очікуючи масовий наплив громадян, охочих відпочити у зелених зонах, де СНС починає перевіряти ліси Одещини, площі яких зараз становить понад 140 тисяч гектарів. Частина з них під загрозою загоряння у період курортного сезону. У департаменті з питань цивільного захисту наголошують, що здебільшого лісові пожежі стаються через небрежну поведінку громадян з вогнем. Лише минулого року в Одеській області були дві масштабні лісові пожежі, спричинені відпочивальниками. Чиновники кажуть, що з початком літнього сезону посилили контроль за дотриманням правил поведінки з вогнем. Водночас для попередження пожеж в екосистемах також додатково було направлено інформаційний лист до всіх керівників райдержадміністрації, також та міських селищних рад. Даному питанню приділяється дуже серйозна увага зі сторони керівництва держави. Вже в поточному році було проведено два засідання комісії та БНС державного рівня, на яких були поставлені завдання для вирішення на місцях. Отже, на виконання цих рішень і проводимо свою роботу. Сергій Гудко також додав, що роки вони разом з працівниками ДСНС проводять перевірку зон відпочинку на дотримання правил пожежної безпеки. Варто зазначити, що Одеська область посідає лідерську позицію за кількістю надзвичайних ситуацій у місцях відпочинку. До речі, за недотримання правил поведінки з вогнем у лісі громадяни можуть отримати штраф розміром 1700 гривень.